Слото Кінг. Ліга королів чекає на тебе. Поговоримо про те, що говорять аналітики ІСВ. Вони сьогодні викотали велетенський такий пост з аналізом того, що відбувається на фронтах і у світі. Почнемо із того, що пишуть вони, що 21 січня, тобто станом на вчора, російське інсайдерське джерело заявило, що російська протиповітряна оборона прикриває Ленінградську область погано. Військові аналітики з посиланням на свої джерела повідомляють, що російська протиповітряна оборона насамперед у Ленінградській області, ймовірно, не готова захищатися із ударів з півдня. І таким чином російські системи протиповітряної оборони в Ленінградській області швидше за все розташовані для захисту від ударів із північного заходу і заходу, оскільки Росія історично створювала свою систему протиповітряної оборони конкретно у цьому регіоні для захисту від гіпотетичних атак Північно-Атлантичного альянсу. Російські військові зараз реформують Ленінградський військовий округ з наміром підготувати до потенційної війни проти НАТО і, можливо, розміщують військові засоби таким чином, щоб розташувати їх уздовж кордону із членами Північно-Атлантичного альянсу. Українські удари у цій Ленінградській області можуть змусити російські сили перерозташувати свої системи протиповітряної оборони насамперед малої дальності уздовж очікуваних маршрутів польоту українських безпілотників для того, щоб захистити потенційні цілі стратегічного значення, як пишуть аналітики ІСВ. Таким чином, аналітики вважають, що російські війська, які використовують системи протиповітряної оборони малого радіусу дії, такі як «Панцир», можуть бути не в змозі схопити усі важливі потенційні цілі в Ленінградській області без залучення додаткових систем у цей район. А продовження українських ударів у глибоких тилах Росії може посилити тиск на російську ППО, якщо говорити за цю ситуацію загалом. Серед іншого, аналітики пишуть, що на геолокаційних кадрах, опублікованих 21 січня, видно, що російські війська просунулися в районі ресторану «Царська охота» вздовж вулиці Соборної, це на півдні Авдіївки, і вздовж смуги дерев на південному заході цього міста. Аналітики ІСВ таким чином зазначають, що російські війська підтвердили наступ на південь і південний захід від Авдіївки. Український військовий оглядач при цьому Костянтин Машевець заявив, що українські війська просувалися вулицями Колосова та Лермонтова, хоча ІСВ не спостерігає візуального підтвердження цього просування. Російські та українські джерела при цьому заявили, що позиційні бої тривали на північний захід від Авдіївки в районах Новобахмутівки та Степового, біля Авдіївського Коксохіму на північному заході Авдіївки, на захід від цього міста. І загалом Авдіївка та й загалом цей регіон залишаються найбільш такою інтенсивною точкою, де точаться бої. Військові аналітики при цьому також зазначили, що командувач Таврійського групування військ Олександр Тарнавський і речник Таврійського групування військ Олександр Штупун заявили, що російські війська готуються посилити свою активність на Авдіївському напрямку і сконцентрували на цей момент у цьому регіоні 40 тисяч своїх окупаційних сил. Тарнавський при цьому повідомив, що за останню добу, або навіть за останні 2 доби, російські війська не завдавали авіаударів по Таврійському напрямку. Стосовно того, що відбувається не лише на фронтах, але і довкола них, видання Bloomberg із посиланням на інформацію компанії Novatek пише про те, що атаки українських безпілотників призупинили роботу російського заводу Novatek. Цей завод розташований на узбережжі Балтійського моря, і, як пишуть зараз Bloomberg, він припинив свої операції саме після атаки українських безпілотників. Як відомо, завод займається переробкою стабільного газового конденсату на нафту, а також відвантажує нафтопродукти на зовнішні ринки. Він розташований у прибережній зоні поряд із спеціалізованим терміналом, де зберігається вся його продукція. За повідомленнями Новатеку, як пишуть Bloomberg, завод з переробки газового конденсату в Услузі припинив усі технологічні операції. Постраждалих немає або наразі про них не повідомляється. У 2022 році, до речі, це підприємство переробило майже 7 мільйонів тонн газового конденсату. Конденсат – це є побічний продукт видобутку природного газу і нафти.